Перед тим, як почати роботу, потрібно підготувати яйце. Ми будемо використовувати видуте яйце. Спочатку циганською голкою потрібно зробити дві маленькі дірочки в шкарлупці на чубках, розбовтати яйце циганською голкою і нагнітати повітря в одну з дірочок так, щоб іншою дірочкою з нього виходив його вміст. Після цього треба добре промити порожнє яйце і поставити його вертикально, щоб вода стекла і видуток всередині висох. Яйце повинно мати міцну шкарлупку, гарну форму і бути без тріщин. Поверхня яйця не має бути і дуже гладенькою. Тепер, коли яйце майже готове для писання, його потрібно протерти ганчіркою, змоченою у оцеті. Це потрібно для того, щоб фарба краще замальовувала поверхню яйця. В наш час писанкарі надають перевагу синтетичним кислотним аніліновим фарбам. Ці фарби дають насичені яскраві кольори. І не потрібно багато часу витрачати на зафарбування яйця, тому що в природних фарбах цей процес є досить тривалим. Можна використати фарби, які призначені для розпису тканин, для батіку, або порошкові анілінові фарби, які використовують для фарбування вовни. Принцип писання писанок полягає в тому, що на яйце розтопленим воском наноситься малюнок писанки. Застигаючи, віск щільно прилягає до поверхні яйця і захищає його від дії фарби. Отже, коли наносимо віск на біле яйце, на готовій писанці ці місця будуть білими. Коли пишемо по поверхні, зафарбованій у жовтий колір, жовтими і так далі, аж до найтемнішого кольору, тому що кольори на писанці отримують накладанням одного кольору на інший, від найсвітлішого до чорного. Ми ж використаємо такі кольори – жовтий, червоний та синій. Фарбу розчиняємо у воді та додаємо по столовій ложці оцету у кожний колір. Знову для того ж, щоб фарба краще замальовувала поверхню яйця. Отже, беремо олівець. Писачки. Писачок складається з двох частин – металевої лієчки і дерев'яного держачка. Лієчка повинна мати з одного боку широкий отвір, в який кладеться віск, а з другого боку маленький. Через нього, власне, і буде витікати розтоплений віск. Писачки можуть бути з різним діаметром отворів. З більшим діаметром писачок нам допоможе швидко замалювати великі за площею малюнки. Далі нам потрібен буде віск бджолиний. Парафін для написання писанків не підходить. Також потрібні будуть декілька ганчірок та свічки. Спочатку вибираємо малюнок писанки. Для першого разу він має бути нескладним і пасувати до форми яйця. При поділі поверхні яйця і при писанні воском обидві руки повинні бути оперті ліктями на стіл. Для того, щоб писанка вийшла гарна, мала рівненькі лінії і була пропорційна, необхідно навчитися ділити поверхню яйця. Яйце потрібно взяти в ліву руку, а олівець в праву, та прикласти до яйця олівець і мізинець правої руки, а далі почати обертати яйце навколо осі. Олівець буде залишати слід на яйці. Таким чином ви завжди доведете лінію до місця, з якого починали, інакше ніколи не отримаєте рівної, гарної лінії через округлу форму, яку має яйце. Що швидше ви обертатимете його, то рівнішою буде лінія. Яйце треба обертати, рухаючи від себе. Коли зроблено перші 4 лінії, поверхню яйця необхідно поділити по екватору. Для цього одну з ліній ділять навпіл і так само, обертаючи яйце, наносять поперечну лінію. Якщо у вас не вийшло відразу, не варто переживати. Слід від олівця легко витре гумка. Олівцем можна також розмітити основні елементи орнаменту. Цей слід зніметься потім з готової писанки разом із воском. Втім, справжні писанкарки ніколи не користувалися олівцем і писали по яйці одразу писачком. Бажано, щоб олівець був твердим і не залишав на яйці дуже жирного сліду. Отже, найпростіше ділення освоєні, і ви можете починати писати писанку. У писачок потрібно покласти маленький кусочок воску і нагрівати його на полум'ї свічки декілька секунд.
Після цього спробуйте провести ним лінію на папері, щоб перевірити, чи добре втікає віск. Коли ж віск перегрітий, злийте його на папір, щоб він не капнув на яйце. Коли віск буде добре нагрітий і не капатиме, починайте наносити його на писанку так само, як і олівцем. Але перед цим виріште, які лінії залишатимуться кольором шкарлупи. При цьому треба уважно стежити, щоб писачок своїм отвором був щільно прикладений до яйця, тобто голівкою він повинен стояти прямо перпендикулярно до його поверхні. При цьому потрібно залити гарячим воском дірочки, щоб надалі фарба не потрапляла всередину. Ось ми і замалювали лінії, які в узорі залишаться білого кольору. Тепер кладемо яйце у перший колір – жовтий. Оскільки ми маємо видуток, і щоб він не піднімався, придавимо яйце ложкою. Через хвилинки 3-5 витягуємо та кладемо на ганчірку і висушимо нашу писанку, але в ніякому разі не терти. Далі вирішуємо, які елементи малюнку будуть жовтого кольору, та воском покриваємо їх. Після цього кладемо яйце в наступний колір – червоний. Витягуємо, сушимо. Тепер ми вирішили, що червоним будуть ось такі кола. Вони мають достатню площину, тому візьмемо наш більший писачок та замалюємо ці кола. Далі кладемо в останній наш колір – синій. І знову витягуємо та сушимо. Потрібно, щоб писанка добре підсохла, тому що коли будемо знімати віск, волога фарба може знятися разом з ним. Із писанки видутка легше зняти віск над полум'ям газу або свічки. Близько до полум'я не підносьте яйце, бо колір потемніє від сажі, яку свічка виділяє під час горіння. Коли знімати віск з видутого яйця над полум'ям газу, необхідно спочатку розгерметизувати отвори голкою або прогріти один з них, бо деколи шкарлупка під дією нагрітого всередині повітря може тріснути. Отже, писанка готова.